знаєте, що треба? Ти можеш включити радіо, у тебе є радіо в наушниках, настроїться на 107 FM, і якщо я буду або не буду в ефірі, ти мені показуєш. Доброго вечора усім, хто чує. Це ток-шоу «Бурговська з плюсом», яке зазвичай виходить о 8 вечора на хвилі «Європи плюс». Сьогодні ми вперше виходимо зі студії в центрі міста. Студія наша Дару Ставелі знаходиться, і зараз у нас історичний момент. Ми вперше лунаємо в ефірі, і тому стільки технічної лажі. Бо за пультом дівчинка, причому досить гормональна, мене звуть Юлія Бурковська. І, власне, відтепер вечори на Європі Плюс будуть проходити на Шатару Ставелі 12. Якщо часом ви в центрі можете завітати до нас на урочисте відкриття, у нас є смачна їжа, красиві люди і купа хорошої музики. У меня задержка идет. Вот как ты сделал в последний момент, вот так хорошо. Понял? Да, я сначала говорила на полном подкладе и вот на таком микрофоне. Я перепутала. Ну ладно, я же девочка. Не, нормально. Я просто... Все, теперь я не перепутаю. Все, давай. Давай. А надо было бы эту дверь вывести вот туда. А мы попросили их вывести, но... Пошел уже джинг, надо было выходить. Привет! Если даже замерз такой, будет все весело. Мы сейчас все сгоримся даже. Солнышко, ты убила тебя просто. А это можно убрать куда-нибудь, чтобы она не фотографировалась со всей? Я прячу все это в шкафы, вот там. А это чье?